Я продовжу тему. Так, ми з вами говорили про ситуацію на сьогодні, на 23 грудня. І справді підтверджується інформація про те, що Росія вивела в Чорне море один корабель-носій крилатих ракет «Калібр». І як зазначають українські аналітики, це сталося вперше від 16 грудня, коли Росія завдала чергового масованого удару, ось ця хвиля ракетних ударів по Україні, в тому числі і калібрами з Чорного моря. І зрозуміло, що це сигнал для нас, для того, що треба готуватися, наскільки ми можемо протидіяти цьому. А сигнал для української протиповітряної оборони, безсумнівно. І, знаєте, я ось думаю про що? Що це дуже добре, що ми поступово отримуємо дуже сучасні системи протиракетної і протиповітряної оборони, якісь вже працюють і на чергуванні, якісь, про якісь домовлено, як, наприклад, про американську систему Patriot, і зрозуміло, що там завтра вона не з'явиться в Україні, це очевидно. Але наскільки важливо також мати і засоби для того, щоб вдарити по цьому самому носію крилатих ракет «Калібр», щоб він повторив долю крейсера «Москва». Шановні, зараз ми з вами говоримо про найзапекліші бої, які на сьогодні відбуваються на сході нашої країни. Бахмут, звісно. І з нами на зв'язку Юрій Сиротюк, військовослужбовець 5-го окремого штурмового полку Збройних сил України, заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Пане Юрію, вітаю вас. Вітаю, товариство. Ми більше будемо говорити про російських окупантів, зрозуміло, щоб не нашкодити нашим військам. Що ви скажете про диспозицію окупантів, де вони перебувають? А Гіркін повідомив, що українці витіснили їх до якихось смітників. Передусім, мушу зазначити, що наш полк знаходиться вже півроку на так званому Бахмутському фронті, спочатку на його північному фланзі Сіверсько-Осичанськ, зараз на південному фланзі. Можна зазначити, що інтенсифікація боїв значно зросла, бої стали значно запекліші. Ситуація нагадує літню ситуацію. Попри те, що кажуть, що росіяни змінили тактику наступальних дій, а це місце, де вони постійно наступають, щоб ви розуміли, півроку вони, це єдине місце, де вони не припиняли спроби штурмових дій, де вони пруть стіною. І зараз помітно посилились їхні наступальні дії. Незрозуміла мотивація, чи до свята, чи до явиночки Путіну. Їм потрібен Бахмут і околиці, але зараз бої стали більш запеклими. Ви це бачите по статистиці втрат окупантів. Ми це відчуваємо по інтенсивності артилерійського вогню і інтенсивності бойових дій. Я солдат-гранатометник, працюю з американським автоматичним гранатометом МК-19, ми його називаємо Марко-19. Це аналог совєтського АГСу, автоматичного станкового гранатомету 17, але це така більш потужна зброя, більш точна, більш дальня зброя. Та хочу сказати, що кількість набоїв дороговартісні, які ми випускаємо останніми днями, таку кількість набоїв ми випускали хіба лише на початку літа. Тобто бої істотно напружилися, якогось значного просування з боку окупантів немає. Якщо їм і вдається десь видавити, продавити, знищити нашу СП-шку, спостережний вогневий пункт, то контрштурмовими діями ми повертаємо позиції назад, але зараз дуже тяжко, можна сказати. Дуже достатньо тяжка ситуація на фронті. Так. Тяжка ситуація. Юрію, наскільки зросла інтенсивність ворожої артилерії? Це не початок літа, коли перевага тут на цьому фронті була дуже значна, і ми відчували, що над головою вибухало в Ковичах, Лисичанська, все, що можна, і воно беззупинно лялося на голови. Ми бачимо, що в окупантів відчувається менш інтенсивність артилерійського вогню, але зараз все-таки це істотніше, ніж, умовно кажучи, місяць назад. Зараз вони просто, мені здається, більше бережуть боєкомплект і зброю, і менше бережуть особовий склад. Тут особливість така, що здається, що для росіян ціннішим є авіація, гвинтокрили. От, помітно, менше гвинтокрилів стало на цьому напрямку. Ось. Дещо зменшилась кількість авіаударів, бо вони були постійними, щоденними, декілька разів в день. Але танки, мінометка і штурмові дії противника тривають без зупину. Здавалося, що зараз тут так
трошки потепліло, болото по коліна, і здавалося, що штурмові дії неможливі, але навпаки, ворог намагається використовувати будь-яку ситуацію, погану видимість, погане проходження техніки і намагаються здійснювати штурмові дії, і це в режимі 24/7. Юрію, що відомо, кого женуть окупанти? Так, хто, тобто там вагнерівці працюють, зеки, чи є чмобіки? І ну, про втрати ви сказали з боку окупантів, ви їх візуально бачите, цю кількість. А чи є факти здачі в полон, чи потрапляння в полон, я маю на увазі ворога, здаються чи потрапляють в полон? Є різні. На цьому відтинку фронту ми зіткнулися з вагнерівцями, достойні в лапках противники. Серед них є дві категорії. З одного боку, це такі солдати удачі, люди, які за гроші готові брати участь в воєнних конфліктах, люди, які шукають війну. Достатньо серйозний противник. З іншого боку, серед тих вагнерівців трапляються і так звані зеки, яких кидають в прориви. Що ми помітили по тактиці ворога? Ворог безупинно атакує наші передові позиції, виявляє наші вогневі засоби, намагається їх подавити. Ну, моя зброя, наприклад, на першій лінії є найлакомішим об'єктом для атаки ворога, тому що дуже серйозно завдає шкоди ворогові, не дає можливості створює загороджувальну лінію перед нашими позиціями, створює вогневу лінію при наступі нашому. Якщо ми вже засікли ворога, то врятуватися йому фактично не можна. То ми бачимо, що спочатку такі не дуже професіональні, так швидше за все, що в'язні йдуть першими, малими групами штурмують наші вогневі спостережні пункти, намагаються відстежити, де працює чи наші гранатомети, чи мінометка, яка за нами спиною, чи танчики і артилерія, які знаходяться в глибині фронту. І тоді вже задіюють свої ударні безпілотники, ми почали їх фіксувати тут. Так звані ланцети, тому що для них ми бачимо зараз перевагу є наша техніка. Бувають випадки взяття російських окупантів в полон, тому що фронт урухомлений, видимість погана, система координації не дуже добра, позиції дуже близькі до ворога, від передових позицій до ворога інколи буває декілька сот метрів, 100 метрів, може бути 400 метрів. Відповідно, при будь-яких штурмових діях противник досить часто бувають випадки потрапляння противника в полон, але це серйозний противник. Десь місяць назад заїхали на наш відтинок фронту так звані чмобіки. Ну, це легкий противник. Тому що якщо перед тим на початку літа ми зустрічалися з так званою армією ДНР, з колаборантами, яких насильно мобілізували, і російськими офіцерами, які дещо навчилися воювати, маючи певний період воєнного досвіду, то коли приїхали мобілізовані, ми просто спостерігали, як вони спокійно ходили там по посадках, не прикривалися. Вони досить часто гинули швидше, ніж розуміли, куди вони потрапили. Зараз вагнерівці, це, ну, важко сказати, що це достойний противник, але це серйозний противник. Юрію, що ви можете сказати про можливість знищення російських безпілотників типу «Ланцет»? Ну, мій гранатомет безпілотників ще не збивав, хоча, в принципі, ми можемо ним збивати і вертольоти. Специфіка така, що це дуже хороша зброя, дозволяє стріляти напряму до 2 кілометрів, навісною стрільбою, якби був в прямій видимості російський гвинтокрил. Зараз вони намагаються не залітати за лінію зіткнення, стріляти з лінії, тому, на жаль, відстань до 2 кілометрів не дозволяє попасти. Я бачив збиті безпілотники. Це якби більша робота наших зенітчиків. Ось, але достатньо зараз покращилася ситуація з захистом з неба. Взагалі можна сказати, що попри те, що зараз дуже важко, ситуація вирівнюється, хоча перевага Росії в артилерійських засобах, особливо в броні, вона істотна і відчутна. Якщо росіяни працюють там на БРДМах якихось, на БМП, то ми працюємо на бандеромобілях. Основна наша зброя – автомобілі, які старші за мого старшого 18-літнього сина набагато. Ось, відповідно, відчувається брак броньованої зброї. І
коли з'явилося болота, то стало працювати складніше, бо наша перевага завжди була в тому, що ми могли вести мобільну війну. Під'їхати під противника, вдарити і швиденько знятися, зникнути швидше, ніж противник навів на нас мінометку і артилерію. Зараз, коли ми змушені завдяки спогодними умовами інколи зменшувати, умовно кажучи, свою мобільність і працювати з більш стаціонарних позицій, ми відчуваємо на собі, наскільки ми, наприклад, як гранатометники для ворога важливі, бо після буквально першого-другого пострілу з гранатомета у відповідь прилітає ворожий міномет, ворожа СПГ, ворожий АГС, і вже поля навколо позиції просіяні різними осколками. Ну, але, слава Богу, я вже казав, що наша зброя трошки дальнобійніша, трошки краще стріляє. Ну, і ми вже освоїли, якби, цю зброю, тому що перші в армії освоїли навісну стрільбу, вже вдалося перетягнути Сполучених Штатів Америки прицільні планки, які нам не дали до цих гранатометів. Зараз прицільні пристрої перетягуємо. Тобто достатньо, якби, в цьому плані наша зброя краща і солдати наші краще. В прицілі свого гранатомета ви гелікоптер ще не бачили ворожий? На жаль, ні, але дуже хотілося б побачити ворожий гелікоптер. Ну, в основному, дивіться, в основному при такій щільності вогню ми намагаємося все-таки працювати з закритих позицій. Тут фронт, тут різних безпілотників, наших і ворожих, як бджолині рої. Тут не встигаєш підняти голову, зрозуміти, чий безпілотник в тебе зависає над головою. Тому ми користуємося даними нашої розвідки, вороги користуються даними своєї розвідки. Щойно зависає ворожий безпілотник над позиціями, декілька секунд, і позиції завдаються обстрілу. Ну, слава Богу, що вони більш кряворилі. Ось так само і ми отримуємо чітке місце, де знаходиться противник. Користуємося, дякуємо волонтерам, програмою «Кропива». Маємо таблиці стрільби відповідні, метеовимоги. Ну, якби достатньо професійно освоїли цю зброю, тому для ворога вона страшна. Ми бачимо, що там, де ми з'являємося, одразу росіяни підтягують свою мінометку, підтягують свої АГС і намагаються нас вполювати. Юрію, а коли працюєте по ворожій бронетехніці, були такі випадки, що ви візуально бачите результати цієї роботи? Ми чуємо результати роботи по результатах радіоперехватів ворогів. Досить часто росіяни використовують незахищені системи зв'язку. Ось, і ми маємо можливість інколи чути про те, що в них є 200, 300. Так само з результатами нашої розвідки ми бачимо. Візуально рідко ми бачимо результати нашої роботи, тому що ми намагаємося працювати на глибину від 1.5 до 2 кілометрів. Відповідно, ця війна така специфічна, як шахматка. Противник і ми розташовані в якихось більш-менш захищених місцях, тобто це або населені пункти, або посадки навколо населених пунктів. Ну і відбувається така, такий морський бій. Прямою наводкою нам на початку війни, коли противник пер на нас в районі Лисичанська, нам доводилося стріляти, але тоді, якби противник продавлював нашу оборону, то побачити результати своєї роботи не вдавалося. Ще в травні, в червні місяці Бахмут був, ну, таким акуратним, охайним містом. Але вже, ну, його вже обстрілювали, вже долітали залпи ворожої артилерії. Ну і відчувалося таке напруження, звісно, в місті. На що зараз росіянами перетворено це охайне, ну і загалом таке вже культурне місто, будемо говорити, вже не пострадянське, а вже, ну, з менш-більш налагодженою інфраструктурою? Ну, ми бачили Бахмут на початку війни взагалі майже цілком цілий. Ми бачили Бахмут влітку, коли ми займали позиції на Волгогірський ТЕС, значно східніше Бахмута. Ми теж часто Бахмут проїжджали, займаючи позиції ще спочатку на Волгогірський ТЕС, потім в околицях Бахмута. Звичайно, були прильоти, але їх було дуже мало. Те, що зараз, якби, це небо і земля, росіяни методично знищують Бахмут. Ну, моє переконання, що їм не потрібно взяти це місто, їм його потрібно знищити. І вони його крок за кроком, метр за метром просто стирають з лиця землі.
особливо в тій південно-східній частині Бахмуту, він серйозно постраждав. Постраждала, але і інша частина Бахмуту. З того містечка красивого, в якому мені доводилося бути, воно має таку свою ауру, козацьке містечко. В тому місці народився перший загиблий в російсько-українській війні Дмитро Чернявський, тому я і до війни був в цьому місці. На жаль, мало що залишилося і мало що залишиться з міста Бахмут. Юрію, невже цивільні люди ще залишається якась кількість в такому місті, яке просто зараз росіяни намагаються знищити під корінь? Це найбільше те, що вражає, коли ти їдеш на позицію в бронежилеті, проскакуєш на великій швидкості або їдеш вночі без світла, намагаєшся швидше дібратися до позиції, вогневої позиції, стаціонарної чи рухомої позиції. І бачиш, як назустріч йде якась жінка з якимись речами, хтось їде на велосипеді. Є частина мирних мешканців, які нехтують якби своїм життям і залишаються в зоні активних бойових дій. Є ці люди в Бахмуті, їх достатньо багато, і насправді цих людей дуже шкода, тому що війна, і ми щоразу чуємо, що страждають мирні люди, тому що міна, війна, артилерійський снаряд, реактивна система залпового вогню, вони не є вже аж такими точними системами зброї, і дуже часто страждають цивільні, часто страждають тварини. Таке враження, що ворог хоче все знищити наше, наших старих, наших дітей, наші ліси. Це якась така варварська війна. І мені здається, що вони це спеціально роблять. Тобто їхнє завдання просто стирати з лиця землі. Їм не потрібен Донбас, населений будь-ким, тому що це буде для них проблема. Їм потрібна така Донбас, як сіра зона. І про те, що ми говорили на початку війни, що ті, хто лишився під окупацією, рано чи пізно їх мобілізують, полюють в бій, їх вже погнали. Колись мешканці Донбасу гордилися своїм особливим статусом, от вони його самі і зруйнували. Тобто вже той Донбас, який там мав якісь особливі права в Совєтському Союзі чи в незалежній Україні, постійно качав якісь права, він вже ніколи не зможе качати прав, тому що чоловіче населення вибите, там мешканці перебувають під окупацією, відчувають всі прелісті цієї окупації. Ну, але ми бачимо цивільних людей, і це дуже дивно, намагаємося їм допомагати, намагаємося ділитися з ними продуктами, намагаємося, наші медики їх рятують, хоча ми попереджаємо, що перебування в цих місцях – це така рулетка, бо рано чи пізно прилетить. Юрію, ну але можливість, тут фізична можливість виїхати з міста для цивільних на сьогодні існує? Звичайно, є. Якщо ви поїдете в Бахмут, ви побачите, як над головами з вас з двох боків щось літає. Ви побачите багато диму, але ви побачите людей, які торгують на базарчику, людей, які стоять в яких чергах, людей, які стоять в чергах за вугіллям, бо треба якось палити. І це якби це дуже вражає. Інколи ці люди скупчуються навколо, там, чи по якусь гуманітарну допомогу, чи по воду, бо в багатьох тут є проблема з питною водою. Люди все одно мусять війти в якісь центри. Людям пропонують виїхати, але мотивація у людей така, що їхати просто немає куди. Або хтось звик, або хтось з дуру чекає приходу своїх, не розуміючи, що піддає своє життя безпеці, але насправді це дуже вражає. Я вже кажу, ти їдеш на позицію і розумієш, що зараз це все дуже серйозно і важливо там подолати тих декілька сот метрів чи кілометр, і бачиш, як поряд може дорогу переходити жінка, або на бойову позицію приходять люди і просять їсти, дати їм медикаменти. І таке буває, коли ти сидиш в окопі, в бронежилеті, до тебе приходить проста людина і просить щось допомогти. Вже не кажучи про те, що всі тварини, яких кинули тут, вони всі живуть з нами. Коти, пси – невід'ємна частина будь-якого бойового колективу. І, наскільки я пам'ятаю, по цьому самому риночку вже ж прилітало і неодноразово. Так. Я кажу, я десь позавчора бачив, в мене навіть відео є на телефоні, бо я зупинився і зняв десь скупчення людей, приблизно до 100 людей в Бахмуті. Серед білого дня вирішували свої проблеми. Ну, бо люди мусять жити, люди мусять їсти, люди мусять мати питну воду, люди мусять десь діставати хліб, якусь гуманітарну допомогу, тому що волонтери добираються і до Бахмуту, волонтери добираються і до нуля, волонтери добираються будь-куди, намагаються допомогти, і ці люди якимось чином вважають, що їх принесе. Я цю ситуацію, мене це вразило ще на початку війни в Сіверську, коли Сіверськ ще був достатньо незруйнованим, і місцеві мешканці казали, що їх обійшла там Перша світова війна, Друга світова війна,
Там не було ні німців, ніяких інтенсивних боїв, і тому вони пересидять. І коли ми їм казали, що давайте виїжджайте, поки є можливість, шукайте десь в глибині України, де можна жити, можливо, не скупчитися в містах, шукайте якісь села, вони казали, та ні, ми пересидимо. От. Зараз, якщо хто поїде в Сіверськ чи в околиці Солодара, то ви побачите, що пересидіти більшості вже не вдалося. От мені здається важливо, щоб ми з вами зараз відреагували на слова Путіна про те, що він хоче якомога швидше припинити цю війну. Наша антидезінформаційна рубрика «Антитеза». Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». «Антитеза». Юрій, от після цієї, ну, дуже драматичної розповіді про те, в що росіяни перетворюють мирне місто Бахмут, і про те, що там зараз відбувається, я зараз зацитую слова російського диктатора. Я мовою оригіналу. «Росія не собирається розкручувати маховик українського конфлікту і стремиться його завершити». Про це він сказав, російський диктатор, і я вважаю, воєнний злочинець Володимир Путін. Знаєте, тут навіть немає чого обговорювати насправді. Я просто хочу, щоб людина, яка зараз захищає Бахмут, відповіла Володимиру Путіну. От на тлі цих руїн міста, яке процвітало, так, люди, які мирно жили, нікого не чіпали, на Псков і на Твєрь не нападали, які просто зараз методично винищуються. Я хочу, щоб ви на це відреагували. Ну, ми ж розуміємо, що Путін розуміє під закінченням війни. Швидким закінченням війни. Під швидким закінченням війни Путін розуміє те, що він знищить повністю українську державність, повністю. І зітре повністю українську ідентичність, тому що опір буде тривати, поки буде ця українська ідентичність, як простір свободи. І Путін натякає там Заходу, іншим країнам, не лізьте, не влазьте, і тоді ми не будемо бряцати ядерною зброєю, ми тоді не будемо продовжувати, просто заберемо собі своє. Ми ж бачимо, що в його божевільній голові він змагається з Петром Першим, він розказує про Азовське море, як внутрішнє російське море. Тому не треба тішити себе надіями. Те, що ми бачимо на полі бою, бо, на жаль, немає можливості дивитися чи телебачення, чи слухати радіо, і навіть новини дуже рідко, бо Starlink є тільки в штабі, на передових позиціях ми ні про що не бачимо, але на полі ми бачимо, що ситуація посилюється, тиск російської армії посилюється. Ми розуміємо, що десь підходять ті резерви, і Путін обов'язково їх кине в спробі завоювати всю Україну. Ця маленька війна для нього – це знищення української державності. Бо, якщо Путін це не зробить, це смерть для Путіна – раз, і смерть для Російської імперії – два. Це дуже драматичний розвиток ситуації для так званої російської еліти, коли їх та чернь змете. Бо так само не тішмо себе ілюзіями, надіями, час від часу читаючи перехвати, як їхні жінки і матері підбурюють своїх чоловіків і синів не захищати, а вбивати, знищувати, ми розуміємо, що цей імперіалізм глибоко сидить в дусі Росії. Тому що вони можуть бути голодні, бідні, в них може нічого не бути, але їм треба когось знищити, завоювати, на когось напасти. Така психологія росіян. Тому вони розуміють, що війну вони зупинити не можуть. Ця війна триматиме беззупинно. Або ми знищимо російський імперіалізм Російської імперії і там побудуємо простір незалежних національних держав, або вони будуть перти на нас. І до цього треба якби морально бути готовими жити, скажімо, як Ізраїль, що ворог постійно наступатиме, і треба творити такі системи оборони, які дозволять якби в цих умовах жити. Юрію, дякую дуже. Дякую. І тисну руку, і вітання всім захисникам, всім українським захисникам, захисникам міста Бахмут, бійцям штурмового полку Збройних сил України, 5-го окремого штурмового полку Збройних сил України, бійцем якого є Юрій Сиротюк, і він же є заступником голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Дуже дякую, слава Україні! Героям слава! Бахмут стоїть обов'язково. Бахмут як конотоп. Спочатку втримуємо Бахмут, а потім підемо в атаку. Ми в це віримо. Дякую. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.